Жадібна синичка. Віктор Приходько. Коли випав перший сніг, діти в нашому дворі змайстрували годівничку. Тільки-но розвиднілося, прилетіла до неї жвава синичка. Схопила у дзьоб гарбузове насіння і пур на тополю. Сілася, притисла насіннячко до гілки лапками і ну його дзьобати. Та так спритно це в неї вийшло, що я й схаменутися не встиг, як вона спурхнула з дерева за другим. А тут і три горобці нагодилися. Угледіла синиця непроханий гостей, заметушилася, пір'я настовбурчила, присіла біля насіння, дзьобом сердито клацає. Горобці, напевне, не хотіли сваритися. Подзьобили біля годівнички на землі крихт та й полетіли собі далі. А синичка наїлася удосталь, надулася, ніби кулька, і нікого більше до годівнички не підпускає. Не часто стрінеш таку жаднюгу. Всі знають, що синички взимку літають з грайками. Так легше добути їжу, зігрітися. А ця чомусь літала сама. Може, якраз через цю жадібність птахи не схотіли із нею дружити.